У селі Острів Великоберезовицької громади діти зібралися на культурно-мистецький захід до Міжнародного дня захисту дітей. З Настасівського ліцею приїхав 13-річний Олександр Злункевич. Емоції сьогодні гарні, тому що нарешті зміг з однокласницями поїхати кудись розважитися, тому що весь час школи і немає часу кудись піти. Організували 7 локацій. На одній з них – Ірина Чень. Вона – доцентка кафедри загальної біології та методики навчання природничих дисциплін Тернопільського національного педагогічного університету. Що ти бачиш? Качку. А з іншої сторони? Зайчика. Отже, побачила і качку, і зайчика. Все залежить від того, з якої сторони ти дивишся. А тут дітям показують хімічні експерименти. Участь у майстер-класі бере 9-класниця Буснівського ліцею Христина Павлишин. Мені подобаються різні досліди, якісь хімічні реакції, навіть та сама оцет з содою, щось таке цікаве робити. Начальник відділу молоді і спорту, сім'ї та туризму Великоберезовицької селищної ради Ігор Брунецький каже, у заході беруть участь 82 школярі. Це діти категорії батьки, які воюють, які загинули, пропали безвісті, діти багатодітних сімей, і діти інклюзії, і діти обдаровані, які на протязі цього року відзначилися переможцями і лауреатами були різних змагань. Ми хочемо відволікти тих дітей від переживань, які відбуваються в нашій державі. По-друге, ми хочемо дати можливість дітям познайомитися, порадіти в такий тяжкий час. За словами Ігоря Брунецького, з бюджету громади гроші на захід не виділяли. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.